Поєдинок розпочався о 13-й годині за київським часом. У першому таймі на 33-й хвилині рахунок відкрила тернопільська команда. Гол у ворота норвежців забив нападник Ігор Гатало. А це другий гол, який він забив на 49-й хвилині. Кожен тайм тривав по 35 хвилин, повідомив тренер команди Василь Івегеш. Відтак матч завершився з рахунком 2-0 на користь тернопільського педуніверситету. Зазначу, вчора тернополяни перемогли команду з Іспанії Каміло Хосе Села з рахунком 2-1. 23 липня в нічию зіграли з командою Інституту технологій Карлсруе з Німеччини. Тоді матч завершився з рахунком 1-1. І у своєму першому матчі на чемпіонаті тернопільські футболісти перемогли студентів з Нідерландів з рахунком 2-0.